Рок-гурт «Друга ріка» приїхав з благодійним концертом до Тернополя. Ми поспілкуємося з лідером гурту Валерієм Харчишиним. Вітаю. Доброго дня. Насамперед, розкажіть, будь ласка, які цілі ставили, зокрема, з благодійним туром, хто, якщо не ми? Ну, у нас ціль одна – це зібрати гроші на амуніцію, зібрати гроші на автомобілі, яких потребують наші Збройні Сили. Ми збираємо як і для свого батальйону, яким ми опікуємося, так і паралельно збираємо завдяки активностям організаторів концертів для 95-ї бригади. І всі, так сталося, це військові, що… Алло. Ніхто не їде, да? Добре, добре. Але хай не їдуть без того вантажу, який мають за. Добре. Це да, все, прекрасно, дякую. Я поняв. Все. Саша зам по тилу. Угу, добре. Дякую. Співпрацюєте, зокрема, волонтерите і музичний фронт одночасно. До вас телефонують. Як вдається ось це поєднувати? Не вдається поєднувати, бо я не можу нормально зібратися, дати інтерв'ю і не можу провести саундчек. А найголовніше – це гарно виступити, бо люди прийдуть отримати якісь емоції. Ну, це вважаю найголовніше. Чи вдається поєднувати? Ну, результатом можу потішитись, бо ми дійсно купуємо ці автомобілі. Ось два авто абсолютно новенькі, які відправляються вже напередок. Просто вони б зараз поїхали пустими, а ми мали б в них запакувати амуніцію, яку ми теж купили передчасно. Ну коротше, таке. Треба все якось зібрати докупи, і не завжди виходить. Які міста вже відвідали в рамках цього туру, хто якщо не ми? Сьогодні наш другий концерт. Вчора були у Вінниці, сьогодні в Тернополі і завтра у Львові. Найкраще проходять концерти ті, які мають стрім, які можуть подивитися онлайн. Відповідно, можуть долучитися всі охочі своїми донейтами. Потім, після того всього, після українського туру буде і західний. Ми збираємося до Парижу, Ніци, Гданськ, Вроцлав, Лодзь, Варшава, у Вільнюсі маємо один фестиваль нічний. Можливо, щось долучиться. Ну, таке буває, бо коли ми поїхали в першу частину європейського турне, то на кордоні з Польщею ми отримали дзвінок і вже на виїзді мали концерт у Кракові. Дуже, дуже, дуже швидко все робиться. Саме тому, мабуть, і виходить. Коли швидко, немає часу на роздуми, на якісь передуми і скасування. Чи вже зрозуміло, що українці активно підтримують ось такі благодійні ідеї? Українці підтримують дуже активно. Я не можу нічого сказати про злого, про те, як відбувається з боку держави, але держава забезпечує основним – це БП і зброєю. Без цього не можна було б воювати. Іноді бувають затримки, як з боку держави, так і з боку волонтерів, бо людський фактор спрацьовує. Не все так швидко можна купити, що потрібно. Це ж не черевики цивільні, це специфічний продукт, який не виробляють сотнями тисяч, як для цивільних людей. Чи репертуар, зокрема, змінювали? І що стосується цього благодійного туру, як підбирали пісні? Ви знаєте, після концерту приходять люди і кажуть, що всі ваші пісні, вони не були якогось іншого змісту. І таке враження, що ви писали їх спеціально як саундтреком до цієї війни. І ми по-іншому ставимося до того, що виконуємо. Ми згадали альбом «Supernation», який писали ще 2014 року, який, на жаль, не набув такої популярності тоді, бо коли ми писали його і розкидували по радіостанціях, всі казали, ні, політики не треба, війни не потрібно, давайте без політики, давайте без війни. А нині настав час якраз для цих пісень. І деякі люди не розуміють, що це ми, що це наші треки, що це ми написали. Це дуже дивно. Ну, але ніхто не очікував на війну. Люди
Жили своїм життям, люди жили своїм життям, люди ховалися від новин і не хотіли цього чути. Створювали для себе свою ілюзію щасливого життя. А як вас застало 24 лютого? Хочемо трішки спогадів почути. Ну, це важко зараз згадувати, але я був і в Гостомелі, я був і в Нових Петрівцях в цей день. Я збирав дітей, бо діти... Збирав дружину, бо якраз туди, в Гостомель, почало прилітати. Ніхто не хотів їхати. Я фактично випхав їх ногами, запакував машину. І старший син їх супроводжував, який обіцяв після того зідзвонитися і вирішити, хто з нас йде до війська чи в територіальну оборону. Але він вийшов в Житомирі і записався до територіальної оборони, і нині зараз, ну, нині служить. Я залишився фактично в Києві, навідувався в Гостомель, хотів забрати, пса забрав, потім хотів забрати кішок. Коли приїхав за кішками, вже зрозумів, що нема будинку, його зруйнували вщент, але кішку знайшов, одну, іншу не знайшов. Кажуть, що десь у сусідів, але поки що ніхто не віддав, я там декілька разів приїздив, не можу знайти. Ну, думаю, що вона жива. А чи вдалося швидко евакуюватися з сім'єю в цей день? В цей день їхали вони 6 годин до Житомира, здається. Потім потрапили до моїх батьків в Любар. І десь кілька днів вони там побули, і потім вирішено було просуватися далі. Зустрілися ми на кордоні в Могильово-Подільському. В Могильові я їх супроводив, там була шалена черга, і це було дуже дивно для мене, бо це була черга не на кордон, а там був блокпост, який я не розумів, кого вони охороняли і що вони робили там. Я намагався зруйнувати той блокпост, який там був, але єдине, що мені вдалося, це провести свою родину. Дуже дивний блокпост перед Могильовом. Якби на в'їзд в Україну, то я би ще зрозумів. А на виїзд з України, ну, потім, коли я вже від кордону добирався назад на той блокпост, бо там залишилась моя машина, я зрозумів, що я не розумію мети, але я зрозумів, що хлопці просто заробляли гроші. Насправді, на виїзд, коли люди їдуть, то вони залишали там будь-які суми, аби швидше, аби... Ну, можливо, були ті хлопці, які не хотіли служити, хотіли покинути Україну, але на цьому заробляли капусту. Кажете, що син у Збройних силах України так сам одразу виявив бажання? Чи на зв'язку з ним, що він розповідає? На зв'язку він постійно пише, я йому, ну, ми короткими цими повідомленнями спілкуємося, плюс, там, що потрібно. Як правило, нічого не потрібно, його частина якраз забезпечена, чи, можливо, він уникає таких розмов, аби не навантажувати мене. Я йому там мінімально там якісь берці купив, щось таке, немає такої потреби якоїсь глобальної, стратегічної. Все нормально. Він був ображений на мене нещодавно, написав, чи це не моя робота, бо його забрали до штабу. Він був на півночі, а потім опинився в штабі. Я кажу, ні, я до цього не причетний. Можливо, це рішення твого командира, твого безпосереднього командування. Ну, він чомусь подумав, що це я повпливав, аби його сховали в штаб. Я цього точно не робив. І я лише намагався просто знати, що з тобою, сину, і все. Ви для себе обрали, зокрема, музичний фронт. Які складно? Я не обирав цей музичний фронт. Ми почали робити будь-що. Ми так само, як і всі люди, були в паніці. Побігли насипати в мішки хлопців в Житомирі на блокпости пісок. Там робили все підряд. Що потрібно було, ми використовували себе не за призначенням, не грали, не співали, нам цього і не хотілося. Але коли після того, як було зруйновано мій будинок, я опублікував пост і зібрав за добу, майже трохи більше доби, там сотні тисяч гривень, а за кілька днів вже, я зрозумів, що мільйон гривень, то вирішили, що виконуючи пісні, виступаючи для людей,
онлайн, в таких приміщеннях, де безпечно, ми можемо зібрати більше. І ми почали збирати. Грати точно не хотілося. Для забави чи для того, щоб розважати людей, цього точно не хотілося. І вони важкі були, ті перші концерти. Особливо, коли ми перетнули кордон і почали тур Європою, то перші концерти без сліз просто не проходили. Це було дуже важко. Як там нормальне життя, там люди живуть, цивільні живуть. Відчувалася ця підтримка життям. Людей, європейців? Це небо і земля. Вони не чули, як падають бомби, як вибухають снаряди. Це важко було усвідомити і почати таку концертну діяльність. Вони підтримують, як можуть. Коли з ними спілкуєшся, коли розповідаєш безпосередньо, спілкуючись з людьми, вони чують краще, ніж вони дивляться в своїх гаджетах чи з телевізора. Я маю на увазі зараз громадську організацію УАСП, яка опікується авторськими і суміжними правами, то ми відвідали Латгу і після того, як розповіли, що в нас відбувається в країні, отримали 50 тисяч євро допомоги на українських авторів-музикантів. Фонд Creators for Ukraine від СІЗАК, від конфедерації СІЗАК, зібрав 490 тисяч євро, які ми розподіляємо зараз на авторів України. І будь-хто з українських авторів може написати до нас листа, звернувшись з таким листом, ви можете розраховувати на допомогу, і ви дійсно її отримаєте не так, як ФОПи отримали ту бажану допомогу в 6 тисяч гривень, здається. Наші отримують до 10 тисяч гривень кожен, хто напише звернення. Враховуючи те, що вже, зокрема, 100 днів війни минуло, чи вистачає сил на боротьбу, яка продовжується? Ні, не вистачає сил. Робимо фактично з останніх сил і гуртуємося швидко, збираємося, іноді сонні, іноді отакі запухші, як я, невиспані, і йдемо, бо ми мусимо робити, бо хто, якщо не ми. Дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з лідером рок-гурту «Друга ріка» Валерієм Харчишиним.